походні акаунтами, що належать різним тваринам, нікого не здивуєш. Котів, собак, єнотів та їжаків люблять за те, що вони милі і пухнасті. Акаунт корейського хом'ячка Конга вражає не чарівністю його господаря, а умовами, в яких він живе. А все тому, що цього пухнастика можна вважати найблагополучнішим гризуном на планеті. У його будиночку є сауна з їстівним милом і теркою для спини з брокколі, спортивний зал і кілька лабіринтів. Хом'як любить поніжитися у ваннах, яких у нього кілька. Одна наповнена водою, друга – піском, третя – квітами. Цілими днями пухнастик бігає своїми володіннями у пошуках смаколиків, захованих дбайливим господарем. Конг може і не кінг, та живе по-королівськи.